7.30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 74 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 55 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей – 2 хлопчики та 7 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 850 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціна на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатися реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Максимальний термін, на який можна укласти угоду – рік. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості, про себе обов'язково треба мати паспорт, ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. Безкоштовний проїзд у тролейбусах буде на День міста Хмельницького. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з нагоди відзначення 588-ї річниці Хмельницького усі жителі та гості міста у суботу 28 вересня та неділю 29 вересня їздитимуть у тролейбусах безплатно. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться вже у наступному інформаційному випуску о 8.00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!